Навчальна аудиторія у вигляді кухні, а в ролі екзаменаторів – відомі ресторатори, ну а замість питань – вишукані страви. Саме так віднедавна відбуваються державні іспити для випускників Івано-Франківського коледжу ресторанного сервісу. Як оцінюють рівень знань майбутніх кухарів та офіціантів, знають наші кореспонденти. Навчальна аудиторія коледжу для практичних завдань нагадує справжню кухню популярного ресторану. Повсюди над своїми стравами чаклують майбутні кухарі. Антон вирішив приготувати свинячі реберці з овочевим соте. Страва хоч і не проста, каже хлопець, але він знає секрет, як зробити з неї справжній кулінарний шедевр. Тут є секрет один. М'ясо незвичайне, воно замариноване в імбирі. Імбир дає свій такий солод, розм'якшує м'ясо, сама структура його міняється. Думаю, сподобається. А ось Іван рецепт своєї страви придумав сам. І назву для неї обрав незвичну – телятина імператорська. Це грильована телятина, наверху ставиться апельсин з кисло-солодким соусом і фруктами фламбе. Це моя власна авторська страва. Я придумав, хочу попробувати. Крас на екзамен. У сусідній кімнаті свою роботу розпочинає імпровізований ресторан. Сьогодні гості у ролі експертів. Оцінюватимуть не лише страви кухарів, але й роботу офіціантів. Своє перше замовлення приймає Юрій. Ми тільки зробили замовлення, оперативно було подано. А на рахунок кількості балів, я вважаю, що цей учень, він заслуговує на досить високий рівень оцінювання. Обслужити так гарно гостя, щоб людина пішла з закладу з гарним враженням про цей заклад і хотіла ще повернути і розказати. Роман Король, директор з маркетингу одного із відомих готельних комплексів міста, зізнається, не тільки смачно попоїв, але й пригледів для свого закладу кілька нових кадрів. Сьогодні я прийшов на цей екзамен навіть оцінити рівень тих фахівців, які здають державні екзамени, щоб найкращі з них запросити до себе на роботу. Тобто моя ціль не просто прийти і продегустувати страви, а вона більш професійна. Запрошувати на іспити потенційних роботодавців – це не власна вигадка, каже керівництво коледжу. Цей метод оцінювання вони запозичили в Європі. Я давно в колективі говорила про те, що прийде час, що незалежне зараз в школі і буде в нас незалежне оцінювання. І це правильно, бо якщо викладач тут згуртом 2 роки, 10 років в школі, чи в нас 2 роки, чи 3 роки працює, то вже там на оцінку, на випуску він може так подивитися. Цього року у коледжі близько 500 випускників, і майже всі вже знайшли роботу. Інна Томіна, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ.